to everyone. Welcome to our language camp. Вітаємо всіх, запрошуємо до нашого обозу мовного. Hallo, ich lade Sie zu unserem Sprachlager ein. Всім привіт! Запрошую вас до нашого мовного табору. Коли закінчується навчальний рік, для школярів починається весела і яскрава пора – канікули. Це яскравий і багатокольоровий час, коли хочеться відпочити та не клопотатися через дрібниці. Але провести всі сонячні дні вдома перед телевізором і комп'ютером – це залишиться без казкових емоцій, нових друзів. Та для того, щоб усе це пережити, не обов'язково відразу ж кудись мандрувати. Цікавий і змістовний відпочинок може бути і в стінах вашої рідної школи. Цього року учні технологічного багатопрофільного ліцею імені Артема Мазура, що у Хмельницькому, після закінчення навчального року, перші два тижні літа поглиблено вивчали мови у таборі. Мовний табір у нашому ліцеї діє уже не перший рік. І тут ми не лише цікаво, а й з користю проводили свій час. Відпочинок став для нас цікавим, пізнавальним і шаленим. Але всі емоції, отримані у таборі, це чітко продумана і клопітка робота наших вчителів і організаторів, які нам стали за цей час ближчими, можна сказати, навіть друзями. And Mike. Bob was very strong. He played football, basketball. And ran a lot. He ate only healthy food. Mike was very lazy. He didn't like sport. He ate junk food. He played computer games all day long. One day they met and started to argue whose lifestyle is better. Hi Mike. Hi Bob. Why are you eating pieces? Because they are tasty. I like them. But they are not healthy food. Would you like some crisps? No, I hate them. I like the fruits and vegetables. So, the healthy way of living became Bob's best friend. And unhealthy way of living became Mike's best friend. Bob ran, jumped, ate fruit and vegetables. Mike continued, did nothing. A month later, they met again. Bob was lively and energetic, but Mike felt himself exhausted. Hi Mike, how are you? Hi Bob, I'm not well. It's because your best friend is unhealthy way of living. Let's meet with my best friend, healthy way of living. Hello. Hello. So, they became friends. They did sport, ate healthy food. After a month, Mike felt himself better and had changes with his health, mood, and body. He decided not to return to his old friend. So what should we do to be healthy? Ми мами біле, ми мами червоне. Біле-червоне. Ми мами пши, ми мами ячелі. Пши-ячелі. Біле-червоне. Пши-ячелі. Біло-червоний пшеячелі. День добрий, їстешми біло-червоний пшеячелі. Улажилішми квест на поставі легенди о смоку Вовецьким. Целим того квесту буде показати учням життя та здоровище надживич. Почас гри розвідзалішми різні здання і загадки. В кінці зрозумілішми, що здраве їдзення – то є супер. Доброго дня, мої білі-червоні друзі. Ми склали квест на основі легенди про вавайського дракона. Його метою було показати учням, чи треба харчуватись правильно. Під час гри ми розгадували загадки та виконували завдання. І ми зрозуміли, що здорове харчування – це супер.
came the lady with heavy razor purse. Good, said the doctor. Good, said the nurse. Good, said the lady with heavy razor purse. Out went the doctor. Out went the nurse. Out went the lady with heavy razor purse. Be healthy. Wash your hands. Drink less sweet. Go in for sport. Save water. Don't eat junk food. Do eat vegetables and fruit. As a rule, do not drink alcohol. Do not use drugs. Do not pollute the air. Якщо ви думаєте, що мовний табір – це лише заняття з іноземної, то помиляєтеся. Бо щодня у нас були екскурсії до парків чи ботанічного саду, відбувалися історичні, мовні та культурологічні вікторини, а ще конкурси, наприклад, на кращу стінгазету, на кращу театральну постановку. Ми дискутували не лише про мову, а й про спосіб життя, про особливість культури різних країн, які є носіями англійської мови, дізналися багато цікавого про фестивальну культуру Німеччини. Старшокласники, які вже краще за нас знають іноземні мови, мали можливість побувати з екскурсіями в інших країнах, розповідали нам про свої мандри і про свої враження. І цим ще більше заохотили нас до вивчення польської, англійської та німецької, які є основними іноземними мовами в нашому ліцеї. Не варто мешкати на Марсі, не варто мешкати на Венус. На землі життя цікавше, повтажам до кожденних. Бо земля то виспа зелена, що війни далеких планет, то добрі зрянучі, гарючі і свежа, без мучих пиш варто забаних. Бо земля то виспа зелена, що війни далеких планет, то добрі зрянучі, гарючі і свежа, без мучих пиш варто забаних. Загалом, ми дуже весело провели час і, чесно кажучи, він пролетів так швидко, що ми й не помітили, і прощатися зі стінами рідного ліцею аж до осені не хотілося. Але попереду ще чимало днів літа, і віримо, чимало нового і цікавого. А ви як проводите свої літні дні?